Оригінальна філософська література Київської Русі Никофор і Володимир Мономах. У кінці 11-го, на початку 12-го століття з'являються мислителі, що в своїх творах звертаються до філософської проблематики. Серед них варто назвати київського митрополита Никофора. Ми не знаємо, коли він народився, відомий лише рік його смерті, 1121. Він був родом греком і, судячи з усього, непогано знав давньогрецьку, а також візантійську філософію. Зберігся його лист до князя Володимира Мономаха, в якому розглядаються проблеми психологічного і філософського характеру. Ця пам'ятка не просто приватний лист однієї особи до іншої, а послання глави церкви до державного зверхника. Тому лист мав статус напівофіційного документа. Даний твір зустрічаємо в багатьох списках, а в 16 столітті він був внесений у великі четії Мінеї. Можна говорити про популярність цього листа, як і про знайомство з ним великої кількості книжників. Лист Никофора написаний у вигляді повчального поучення, переуроченого до Великого посту. У той час подібні звернення священнослужителів до пастви були поширеною практикою. Свої розмірковування про користь посту як основу доброчинства Никофор намагається переконливо подати, розглядаючи складне людське єство, в якому розумне начало бореться із нестримністю почуттів. Автор листа демонструє прихильність до аскетизму. Останній в умовах того часу відігравав конструктивну роль. Справа не лише в тому, що тодішня людина, не маючи великих технологічних можливостей, мусила задовольнятися найнеобхіднішим. Християнський аскетизм сприяв творенню такого типу особи, яка обмежувала пристрасті і намагалася розумно керувати власною поведінкою. Ведучи мову про душу, Никофор інтерпретує це питання в дусі християнського неоплатонізму, розглядаючи її як безсмертну і створену Богом. Душа, відповідно трактуванню цього мислителя, складається з трьох частин – розуму, почуттів та волі. Найголовнішою частиною є розум. Саме він відрізняє людину від тварини. Тому звернення до розуму, розумна поведінка стає для автора важливою цінністю та чеснотою. Знаряддям розуму в пізнанні світу є почуття, яких Никофор нараховує 5. Найважливішим серед них – зір. Останній більш важливий, ніж слух. Це Никофор аргументує таким чином. Те, що ми бачимо, є істинним, а те, що чуємо, може виявитися обманом. Отже, знання, сприйняте на слух, потребує прискіпливої перевірки. Справа не лише в обмеженості слухового сприйняття, а й у тому, що суб'єкт, не маючи можливості все побачити, змушений користуватися відомостями, отриманих від інших людей. І якщо людина себе обмежувати не буде, то інші люди, керуючись різними резонами, можуть вести її в обман. Адресата Никофора князя Володимира Мономаха, який жив у 1053-1125 роках, теж часто трактують як мислителя. Мономах – один із найавторитетніших руських князів, видатний полководець. У своїй політичній діяльності він прагнув зберегти політико-економічну, духовну, культурну та релігійну церковну єдність Русі. Князь мав можливість знайомитися з набутками високої візантійської культури, в тому числі філософії, про що свідчить згадуваний лист Никифора. Мономаху приписують твір повчання, напучення своїм синам-княжичам. Він складається з трьох самостійних частин – власне, повчання, літопису, життя князя, тобто автобіографії, та листа, грамотиці, постійному політичному супернику мій Мономаха, князеві Олегу Святославовичу. Всі складові частини повчання пов'язує одне ідейне спрямування. Повчання не є філософським твором. Радше це педагогічний та автобіографічний твір з помітними політологічними аспектами. Проте в ньому автор торкається смислу життєвих питань.
Мономах обґрунтовує ідеал християнського властителя, князя, що гармонійно поєднує в собі державного мужа, охоронця своєї землі, адепта християнської віри. Виходячи із засад християнського світорозуміння, князь закликає по-доброму ставитися до ближніх, прощати грішникам. «Усього ж паче, – пише він, – убогих не забувайте, але скільки є змога, по силі годуйте і подавайте сироті, і за вдовицю вступітесь самі, а не давайте сильним погубити людину. Ні правого, ні винного не вбивайте, і не повелівайте вбити його. Якщо хто буде достоїн навіть смерті, то не погубляйте ніякої душі християнської. Не здужу одвідайте, пише далі Мономах, за мерцем ідіте, тому що всі ми смертні єстмо, і чоловіка не меніть, не привітавши, добре слово йому подайте». Важливим моментом етичних настанов повчання становить принцип милостині, згідно з яким суспільні відносини гармонізуються при допомозі добровільної роздачі зайвого багатства убогим людям. Як уже говорилося, ця ідея фігурувала в перекладній візантійській літературі, зокрема в зборнику Святослава 1076 року. У контексті християнських настанов Мономах акцентує увагу на необхідності дотримання клятв, а також домовленостей. А якщо ви будете Христа цілувати братам чи іншому кому, говорить він, то робіть це, лише вивіривши серце своє, що на нім цілувань ви можете устояти, тоді цілуйте. А цілувавши, додержуйте клятви, щоб, переступивши її, не погубити душі своєї. Звернення уваги на цей момент обумовлювалося тодішніми руськими реаліями. Не раз і не два князі порушували укладені домовленості. Однак серед їхніх кращих представників визрівала ідея створення такого порядку, при якому ці домовленості дотримувалися. До прихильників такої ідеї, яка стала предтечею концепту правової держави, і належав Мономах. Один із його нащадків, князь Володимирський та Галицький Роман Мстиславич, навіть намагався укласти широкомасштабний договір між руськими князями, який би регулював політичні відносини між ними. Мономах закликає з повагою ставитися до ближніх. Старих шануй, а отця і молодих як братів. Також він наголошує на потребі шановленого ставлення до духовних осіб, щоб дістати через їх молитву милість від Бога. Як християнин він розуміє тимчасовість лінії свого життя. Смертні ми єсмо, нині живі, а завтра у гробі. Все все, що ти нам, Боже, дав єси, не наше, а твоє. Його нам поручив ти єси на небагато днів. Звідси заклик смирити гординю. Проте такий християнський песимізм не заважає Мономаху бути активним, про що свідчить написана ним автобіографія. Він дотримувався думки, що не треба даремно витрачати час. Ще потрібно відповідально ставитися до своїх обов'язків. От, зокрема, він пише: «У домі своїм не лінуйтеся, а за всім дивіться. Не покладайтеся на тивуна, ні на отрока, щоб не посміялися ті, які приходять до вас, ні з дому вашого, ні з обіду вашого. На війну вийшовши, не лінуйтеся, не покладайтеся на воєвод, ні питво, ні її не потурайте, ні спаню, і сторожів самі наставляйте, і на ніч лише з усіх сторін, розставивши довкола себе воїнів, ляжте, а рано вставайте. А оружя не знімайте із себе в борзі, не розгледівши все через лінощі, бо знахла людина погибає». Створений Мономахом образ ідеального правителя випливав із реалій тогочасного життя Київської Русі. Такий правитель – передусім воїн, що перебуває в ратних трудах. Праця для князя – благо. Він постійно повинен себе вдосконалювати. Водночас князь, якщо хоче досягти успіху, має все тримати під своїм контролем. Важливим моментом у житті ідеального правителя є його християнська віра. Наприклад, Мономах закликає своїх нащадків постійно звертатися до Бога та молитися.